Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, новий президент Зеленський одразу зіткнувся з відповідальними міжнародними викликами. Вчора він та міністри закордонних справ Німеччини і Франції думали, як оживити Мінський процес та реанімувати нормандський формат для досягнення миру. Тож ми знову почули стару і заграну порошенківську платівку. Продовження Зеленським слабкої політики президента Порошенка – це дорога в нікуди. Через неї Україна вже має сьогодні вкрай слабкі міжнародні позиції, як принижений прохач. Команда Олега Ляшка наполегливо радить президенту Зеленському не бути заручником спадщини Порошенка та не бути залежним слабаком. Не боятись відкрито заявити про смерть Мінських угод. Не боятись вимагати зміни переговорного формату з Мінського і Нормандського на Будапештський, як це обіцяв кандидат Зеленський під час виборчої кампанії. Не боятись невдоволення світових лідерів, захищаючи права українського народу, та нагадати країнам-гарантам про їх зобов'язання за Будапештським меморандумом. Сьогодні в Раді був оголошений мій депутатський запит до Генеральної прокуратури та Державного бюро розслідувань щодо грубих порушень Конституції і законодавства України та вчинення злочинів при укладанні, виконанні та законодавчій імплементації Мінських угод. У запиті наведений правовий аналіз, що свідчить про правову нікчемність Мінських угод, які не мають жодної юридичної сили за Конституцією і законодавством України та міжнародним правом. Я заявив про вчинення колишнім президентом Порошенком та міністром Клімкіним злочину, зловживання владою та службовим становищем. А саме, про вчинення протиправних дій щодо незаконного підписання та виконання нератифікованих парламентом і неконституційних Мінських угод. Зокрема, про незаконне внесення в Верховну Раду законопроєктів щодо впровадження цих угод та про спрямування Міністерства закордонних справ на незаконні дії щодо їх виконання. Нагадаю президенту Зеленському висновок видатного юриста-міжнародника професора Василенка. Поступки української влади агресору на основі неправомірних положень Мінських домовленостей означатимуть зраду національних інтересів. А світові демократії, примусивши Україну до поступок агресору, стають співучасниками злочину агресії. Кінець цитати. І завдання ініційованого нами розслідування не лише у притягненні до відповідальності Порошенка і Клімкіна, а й у профілактиці та застереженні президента Зеленського і його майбутнього міністра проти порушень Конституції і законів України. Це обов'язково наздожене їх у майбутньому, коли вони втратять владу та недоторканність. Команда Олега Ляшка подбає про це.